Минулого тижня ми повідомляли, що в одному з районів Вінниці 21 травня дівчинку прив'язали скотчем до дерева. Інформація поступила з відділу оперативного реагування «Цілодобова варта». Деталі цього випадку прокоментував заступник начальника кримінальної міліції Замостянського РВ УМВС України у Вінницькій області Віталій Стахов. Коли виїхала слідчо-оперативна група, цю дівчину доставили сюди, запросили разом з мамою, щоб тут надавала вона пояснення. Значить, також був запрошений психолог, у нас є служба психологічна і спеціаліст, який викликається в таких ситуаціях, коли є неповнолітні діти, малолітні діти, коли знервовані. В присутності психолога також встановили, запросили сюди класного керівника, запросили, опитали з класу декілька дівчат і встановили, що зовсім ніякого абсолютно протиправних дій відносно даної дівчини вчинено не було. А дану всю історію вона вигадала для того, щоб її мама не наказала, тому що вона після 12-ї години, після закінчення занять, мала йти додому, а додому прийшла тільки о 3-й годині. І все це були і видумки, і фантазії.